Привіт, майбутні студенти! Ми знаємо, як сильно ти хвилюєшся перед вступом у свій омріяний університет. Тому давай нагадаємо тобі про подальші дії після складання НМТ. З 1 липня розпочалась реєстрація електронного кабінету вступника для подачі заяв у електронній формі. У Волинському національному університеті імені Лесі Українки працює консультаційний центр за адресою місто Луцьк, проспект Волі, 13, кабінет номер 227, де кваліфіковані працівники допоможуть тобі створити електронний кабінет. Подача заяв для здобуття освітнього ступеня бакалавра стартує з 19 липня та завершиться 31 липня о 18:00. У 2024 році вступники можуть подати загалом 15 заяв, з них лише 5 на державну форму здобуття освіти. Також обов'язковим залишається прикріпити мотиваційний лист до кожної заяви в електронному кабінеті. Якщо ти вступаєш на спеціальності з творчим конкурсом, то з 3 по 10 липня у електронному кабінеті необхідно зареєструватися для участі у творчому конкурсі. А для спеціальності 017 «Фізична культура та спорт» для участі в творчому конкурсі необхідно ще мати медичну довідку форми 286. До 5 серпня будуть оприлюднені списки вступників, рекомендованих на бюджет, а з 9 серпня – рекомендації на контракт. Терміни зарахування на бюджет – до 10 серпня 2024 року, а на контрактну форму – до 30 серпня. Пам'ятай, що дуже важливо правильно розставляти пріоритетність під час вибору університету. Отже, обирай Волинський національний університет імені Лесі Українки першим пріоритетом, адже якісна освіта – це успішне майбутнє.